Зубожіння – це слово настільки міцно увійшло в лексикон Юлії Тимошенко, що вже стало своєрідним мемом. Реально на бідності, повному зубожінні, зубожилості і нещастя, тотального зубожіння бідності українців. А хто дає гроші на партію Юлії Тимошенко, доки вона розповідає про зубожіння? 2 роки тому наші гроші проїхалися по простих зубожілих українцях, які начебто останніми копійками підтримували батьківщину. Тоді ми з'ясували, що своїми донорами партія вписала пенсіонерів. На папері бабусі жертвували тисячі гривень. В реальності зізнавалися, цього не робили. Ну, де я по 2000 платила. Наша мені партія, дітки, за що жити? Це не просто схоже на легалізацію коштів невідомого походження. Це вона і є. Через підставних пенсіонерів у звітах Батьківщини відкрито кримінальне провадження. І доки ми добивалися його відкриття, партія оприлюднила свіжий звіт про донорів 2018 року. І, звісно, нам стало цікаво, як там справи. Аналіз звіту, турне по кількох містах, розмови з десятками солідних донорів партії показують. Напередодні виборів Батьківщина завела на свої рахунки ще більше підозрілого кешу. І це зрозуміло, адже треба чимось обґрунтувати агітвитрати. Поїхали! Офіційно Батьківщина за останні півроку просто нереально наростила підтримку від громадян, які вирішили витрусити в партію свої гаманці. Якщо в першому і другому кварталах 2018 року люди і фірми загалом надіслали партії близько 23 мільйонів гривень, то вже в третьому і четвертому кварталах понад 130 мільйонів гривень. Якраз в цей період розпочалася надактивна рекламна кампанія Юлії Тимошенко як кандидата в президенти. Борди, телевізійні ролики, з'їзди, інші заходи. На все це партії і потрібні кошти. І всі платежі підозріло великі. Жителі невеликих міст і селищ у другому півріччі 18-го почали масово надсилати Батьківщині по 148-149 тисяч гривень. Деякі по 2, 3, а то й 4 рази. Чому саме такі суми? Бо це межа, за якою починаються спеціальні фінансові перевірки. Ми проїхали 4 областями, аби розшукати найбільших донорів партії і розпитати про їхню палку підтримку особисто. Зараз я в Кіровоградській області, а тепер вже в Одеській. Позаду село Завалля, попереду Саврань. 3 вихідців саме з цих 2 сіл за останні півроку пожертвували партії Батьківщина чи не найбільше – понад 4 мільйони гривень. Одна з 3 – Наталя Зубар. Прописана в селищі Завалля. 3 жовтня жінка перерахувала Батьківщині майже 149 тисяч гривень. І 4 жовтня – стільки ж. І 5-го – знову. Потім ще. За тиждень Зубар передала партії ще 130 тисяч гривень. Загалом за півроку Зубар профінансувала Батьківщину на майже 1,5 мільйони гривень. Працює щедра мільйонерка в сфері рітейлу. В супермаркеті. Касиром. Не поняла. Ви з селища Завалля Кіровоградської області, Да. правильно? Так. Ви регулярно робите платежі на рахунок політичної партії по 150 тисяч гривень. І це відображено в звіті політичної партії. А це не я, це моя племянниця, в мене карточку брала. 1,5 мільйона гривень? Ну і там десь вона працює, я не знаю, ну карточку вона пользувалася і все. Тобто вона взяла вашу картку і перерахувала? Ну і там я не знаю, що в них там, я чесно. Ну це було ще до Нового року, там я не знаю. Так, це 3-й і 4-й квартал. Так. У мене карточки тої давно немає, я її вже взагалі вбрала. Реалістично. Хоча в цій родині, схоже, всі фанати Юлії Тимошенко. Сестра Наталі, Валентина, прописана ось в цьому будинку в селищі Саврань на Одещині. Вдома ми застали лише цуценят. Шкода, Валентина ще один заможний донор партії. Платежі були один в один. 5 разів по 149 тисяч в 3-му кварталі, 4 рази по 149 і 1 раз 130 тисяч в 4-му кварталі. Жінки навіть робили це в одні й ті ж дні. Загалом Валентина закинула Юлії ще 1,5 мільйони. Трішки менше, близько 1 мільйона 200 тисяч гривень 8 рівними платежами в партійну касу зробив і її син Владислав.
За освітою – механік-водій. За резюме на сайті шукає роботу охоронцем за 8 тисяч гривень. За покликанням – донор Тимошенко. Ви в минулому році зробили величезний внесок на рахунок партії «Батьківщина». Це так? З якою цілею ви цікавитесь? Справа в тому, що ми перевіряємо, чи справді люди робили ці внески. Давайте не зараз про це. А ось тут, у передмісті Києва, прописався корпоративний донор «Батьківщини». Компанія «Зернові традиції Лопатина» перерахувала партії 2 мільйони гривень. Підприємство явно фіктивне, а вказаний будинок – лише формальне місце реєстрації. У вас тут цілий ряд фірм прописаний, які ми шукаємо. «Зернові традиції Лопатина». Не знаю, це колись воно тут що й було, я не знаю. Це чоловіка немає. Докладно про спонсора «Батьківщини» вартістю у 2 мільйони нам розповіла завідуюча дитячого садочку, в якому директор і власниця «Зернових традицій» працює методистом. Ви про приватні... Фірму, яка робить Да. величезні внески на рахунок однієї з політичних партій зараз. Ага, цього я не знаю. Я за фірму знаю, але... Так. Просто при всій повазі, але 2 мільйони гривень для методиста дитячого садочку. Я певен, що це не вона, її туди записала. Да. Я Да. повністю переконаний, але моя робота в тому, щоб приїхати, знайти і запитати. Да. Були вже по цьому, в тому році до мене дзвонили начальник відділу освіти, бо були питання з міліції, там все владнало. Просто на нього його оформили. Це я знаю. Вона там Богові душу, вона дуже гарна людина і дуже порядна. Ще одне місто гарних і порядних донорів «Батьківщини» – Суми. Лідерів за кількістю пожертв на рахунки «Батьківщини». Сумчани виділилися як кількістю, так і якістю, перераховуючи партії сотні тисяч гривень. А ще відчайдушністю. Галина Манько мешкає на околицях Сум. Навіть за околицями. Але вона не переїжджає в центр, а віддає 700 тисяч гривень на Тимошенко. Ну, так написано в офіційному звіті Тимошенко. Вона каже, буде в басі. Ну, дивіться. Манько Галина Миколаївна, Суми, вулиця Жукова. Ну, вона переіменована, я так розумію. Ну, да. Вона каже, що в мене криша поїхала. Вона свідетель Єгови, вона не може з політикою ніяких. 2 платежами в загальному на 650 тисяч гривень «Батьківщину» начебто підтримала і сумчанка Наталія Степаненко. Її батьки кажуть, це нереально. Ми перевіряємо партійні звіти. Це «Батьківщина» і побачили, що в минулому році Наталія Сергіївна Степаненко зробила внесок 650 тисяч на рахунок партії «Батьківщина». Це просто величезна сума. Та такого не може бути. Спасибо. А ви не можете передзвонити до неї? Ми просто почекаємо за дверима, запитати. Там не копійки грошей, от коли ліпше за 50 тисяч, ви що смієтеся? Вона в заводі хрун заробила, там не копійки грошей не платять. Багато опитаних нами донорів навіть не знали про те, що вони так палко люблять Юлю. В «Батьківщину» вливають чималі суми кешу, просто використовуючи дані людей, які про це навіть не здогадуються. Але ми знайшли і тих, хто в курсі, і свідомо віддав усі заощадження Тимошенко. Працівниця автомийки Марина в жовтні закинула партії 460 тисяч гривень. Для неї це такий дріб'язок, що вона спочатку навіть забула. Чи робили ви внесок в 460 тисяч на рахунок «Батьківщини»? А ви фізична особа-підприємець? Зараз це було показано. А потім різко згадала. Робили? 460 тисяч, так? Якщо ви вже хочете влаштуватись на ту автомийку, то ні. Там платять небагато. Просто Марина збирала усеньке життя. То ви могли б пояснити, як це могло статися? Це могло статися так, що я працюю вже не перший рік, і гроші зібралися на розрахунковому рахунку, які можна було перечислити. І ви їх передали? Вони пройшли через банк. І ви їх передали партії, всі 460 тисяч, Вибачте, так? мені зараз треба бігти в садик, мені позвонили, треба бігти. Звучить переконливо. Хочете знати, що відбувається насправді? Ми знайшли відповідь в Кіровоградській області.
Наприкінці 2017-го мешканка Кіровоградщини Лідія Скубій збирала кошти на лікування доньки. Власних у родини катастрофічно не вистачало. Про збір тоді написали всі місцеві видання, а сюжет про дівчинку вийшов на 1+1. Але за рік жінка з'являється в партійному звіті в якості доволі заможного донора. За 4 дні до Нового року вона нібито перераховує партії «Батьківщина» 149 тисяч гривень. Скубій нині працює майстром манікюру. Працює прямо вдома. Спершу Скубій каже, все зробила сама. Ми займаємося перевіркою звітів політичних партій і побачили, що ви зробили великий внесок на рахунок політичної партії «Батьківщина». В звіті «Батьківщини», він у них на сайті висить. Ми перевіряємо, чи особисто люди надсилають гроші. Мова йде про 149 тисяч гривень, це в 4-му кварталі. Це ви його робили? Ми. Ви особисто? Я особисто. Але дуже швидко здається і розповідає, як було насправді. Ви ходили в банк самі і ці гроші перераховували, чи просто дали свої персональні дані для того, щоб... Ні, я ходила, бо мене попросили. Це хтось з місцевої «Батьківщини» був? Да. Ну от діло в тому, що мені ця людина була... Допомогла, і тепер мені потрібно було... Я зрозумів. Все, в мене більше питань немає. Що про все це думає лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко? Версії у неї традиційно дві. Перша – конспірологічна. Може бути провокація Служби безпеки України. Ви знаєте, що відзняті відеоматеріали, як на Контрактовій площі, коли я мала зустріч з киянами, то на офіційних службових машинах Служби безпеки України привозили проти мене плакати. Ще раз хочу сказати, іноді за провокації платять великі гроші. Ну, ви зрозуміли. Чинна влада вливає в опозиційну «Батьківщину» мільйони гривень. На рекламу, з'їзди, інші витрати. Для дискредитації, ага. Версія друга – тоталітарна. І люди допомагають нам абсолютно щиро. І я думаю, що якщо вони іноді, можливо, не хочуть про це говорити публічно, то це просто може загрожувати їх свободі і життю. Тому що немає в Україні демократії, і немає в Україні чесності, і немає правосуддя. Демократії, чесності, правосуддя, до якого з цих слів можна застосувати банальну легалізацію мільйонів невідомого походження через людей, яких попросили або ж навіть і не запитували дозволу, використовуючи їхні персональні дані. Ми наполягаємо на негайному голосуванні законопроекту про імпічмент. Ну і наостанок. Кандидатка в президенти прогнозовано вхопилася за наше розслідування про оборонку і друзів президента, аби грати на пониження рейтингу найближчого конкурента. Так от, це той випадок, коли з лицемірством обіцяє боротися лицемірство. «Батьківщина» використовує фейкових донорів. Для чого це може бути потрібно? Припускаю, щоб не показувати справжніх. Вибори – це традиційно дуже брудна гра. Кандидати і кандидатки ладні обіцяти золоті гори, проклинати опонентів, підкуповувати, залякувати. І брехати. Багато і красиво брехати. Прямо в очі своїм потенційним виборцям.